Робота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану. Розумний хондропротектор, який активує ресурс організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркан не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркан. Професійне піклування. Особливий витвір зі Львова. Ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі. Формадол. Таблетки від головного болю. Ми є свідком всього, що робила радянська влада. Ми з'ясуємо, навіщо весь їй насправді так потрібен Крим. Загублений світ. Дивись найкраще. Вечори документального кіно. Ми, з їхньої точки зору, повинні бути знищені. Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває. Будемо розстрілювати, будемо саджати. А їхнє майно і гроші забиратимуть. І зараз... Дивіться щосуботи о 23.20 на 1+1 Україна. Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров. Головне, щоб бронежилета не було видно. Ну що, поїхали? Продовжить експедицію епіцентром світового наркотрафіку. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о 23.30 на 1+1 Україна. Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о 21.30 тільки на 1+1 Україна. Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю.